Привіт, колеги по цеху, привіт, майбутні колеги по цеху та власники басейнів. Хочу поговорити про те, як очищується вода в басейнах і чи безпечна вода для нашого здоров'я. Але насправді я буду говорити про хлор. Ви знаєте, що вода в басейнах не просто проходить через фільтрацію, але й обробляється спеціальними хімічними реагентами, які мають дезінфікуючі, антибактеріальні, антигрибкові дії. У 2018 році в США було зареєстровано 444 випадки захворювання на легіонелоз, пов'язані з відвідуванням басейнів, джакузі, фонтанів і інших систем водопостачання, що використовують хлор або інші хімічні реагенти для дезінфекції. Тож, чи всі реагенти однаково ефективні і безпечні? І чим відрізняється дешева хімія від дорогої? Давайте розбиратися разом. Основні хімічні реагенти для басейну – це хлор. Саме на базі хлору створюються різні за силою впливу концентрації суміші, за допомогою яких проводиться дезінфекція в басейнах, в громадських місцях і в домашніх умовах. Хлор 100% вважається одним з найефективніших способів знищення бактерій, грибків і вірусів. Випускається там в гранулах, в порошках, в розчинах, в таблетках. Якщо ви хочете точно знати, скільки хлорки додавати в воду, дивіться інструкцію до купленого препарату. Для кожного товару концентрація хлору індивідуальна, тому дотримуйтесь рекомендацій виробника про те, як правильно хлорувати воду в басейні відповідно до нормативів застосування засобу. І тут така жирна крапка. Чому? Тому що то, що написано на етикетці, на жаль, не завжди відповідає тому, що є у тубі, коробці, банці. Більш детально про це хочу з вами поговорити. Насправді, в світі виробників хлору не так багато. 5 повноцінних заводів, можливо, ще 2-3 неповноцінних, які там також виробляють хлорні дезінфектанти. Більшість із них, тобто 95% знаходиться на території Китаю. Далі європейці, американці, звісно, і в Україну так попадає хлор. Це закупівля в Китаї, розфасовка в Європі, або в Америці, або в якійсь іншій країні. Ще є випадки, коли на території Європи, в Іспанії, там, в Германії, в Сполучених Штатах отримують порошок і з нього вже пресують таблетки або гранули. За 30 років басейну будівництва я інших варіантів не зустрічав. Нічого в цьому поганого нема, це нормально. Так збудовано бізнес або ця ніша виробництва дезінфектантів у вигляді хлору. Це я говорю про органічний. Неорганічний, тобто рідкий хлор, гіпохлорид, натрію, він виробляється у багатьох країнах. Молдова, Румунія, Угорщина, навіть декілька заводів, Польща. Колись вироблявся і в Україні. Зараз також є міні-заводи, вони менш ефективні, але вони існують. Про що я? Я про те, що, на жаль, дуже багато компаній, які на ринок постачають готову продукцію, мають можливість маніпулювати. А саме, я зараз відкрию один із каталогів, в якому, наприклад, беремо трихлорізоціанурову кислоту. Є формула TCCI і написано перелік, в якому вигляді його виробляють завод чи китайський виробник. І так, активний хлор – це той показник ефективності даної одиниці. Тобто ви взяли там, не знаю, таблетку або ложку порошку або ложку грануляту, там скільки-то грам, закинули воду і отримаєте активний хлорін або активний хлор у вигляді 80%. 84, 87, 90. Вони дають вибір сам виробник на офіційному каталозі. І також виробляють таблетки 1 грам, 2 грама, 15 грам, 20 грам, 50 грам, 100 грам, 200 грам. Можуть виробити в гранулах і можуть виробити у порошку. Тобто трихлорізоціонурат ви отримуєте у таких позиціях. Що це дає? Це реально дає можливість маніпулювати. Я купую, наприклад, 50-грамову таблетку, ну, чаще всього 200-грамову таблетку, і в ньому активного хлору 80%, а на етикетці я пишу так, як воно має бути стандартно, 90%. Більш того, я вам скажу, що якщо ви позвоните цьому виробнику і скажете, а можете зробити 50-процентний по вмісту активного хлору, вони скажуть, так. Це буде дешевше? Так, в два рази. Ну, не повних два, але дешевше в рази. І далі маніпуляція.
я цю таблетку упаковую, на етикетці пишу 200 грам, обща вага, там, наприклад, кілограм, активний хлор 90%. Деякі взагалі хитрі пишуть більше 90%. А насправді всього 50%. До чого це може призвести? Дуже просто. Що ви ніби купуєте річ однаково, ну там 2-3 виробника, у них там всі умовно по 1000 чи по 100 гривень банк. Але у одного ви купуєте за 100 гривень 92%, у другого купуєте 90%, а у третього 50%. По тій же ціні. Більш того, скоріше він зробить трохи дешевше, там, на пару гривень. Ви купите, тому що трохи дешевше, а по факту ви купуєте вдвічі дорожче. Будьте обережні. Дуже легко піти в будь-яку лабораторію, зробити аналіз. Він не дорогий. Отримати аналіз, зробити висновок. Я звертаюся до своїх конкурентів. Перестаньте такою хрінню займатися. Я майже про всі ці випадки знаю. Так, я розумію, що ви скажете, та ми що, ми не винуваті, це нас китайці обманули. Ну тоді зробіть ви аналізи при закупці там 20 тонн контейнер. Зробіть аналіз. І покажіть його, що ви його зробили, і тоді, да, ваша совість буде чиста. Ну і також тоді поставте таку саму ціну, адекватну, до того процента складу, який у вас є. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Тобто мій призив до того, будьте пильні, коли щось ви купуєте. Дуже багато компаній, які представлені на ринку України і в світі так само, обманюють таким способом. У нас у всіх тендерах, усіх по Україні є записано, ми беремо тільки 19% гіпохлорид. Я вас дуже люблю. Його вже не існує. Просто не існує. Його і раніше не існувало, але хоча б по бумагам на заводі Дніпродзержинську робили такий гіпохлорид. Зараз такого вже не роблять. Всі роблять 15-14%. Це реально. Але пишуть в тендері, що ми не купимо такий, ми купимо тільки 19%, а насправді купують такий. Бо в Європі не роблять 19%. Від слова взагалі. Це є і транспортні обмеження, це і безпекові обмеження, і так далі, і так далі. Його такого не існує. Це робиться навмисно, щоб тендер виграла та компанія, яку треба. Ну, але хай цим займаються правоохоронні органи. Ми написали про це в Міністерство економіки. І ще якесь міністерство листа від Асоціації аквапарків України звернули їхню увагу. Ті, хто ссилаються в тендерах на ГОСТ, якого вже давно не існує в Україні, їх відмінили, у нас нема ГОСТів. У нас є європейські норми або є українські норми, які приведені до відповідності з європейськими нормами. Так ось там нема 19% гіпохлориду. Не існує в європейських нормах таких. Тому не ссилайтеся, будь ласка, я вас призиваю. Так, всі хочуть заробити гроші, не дуріть людей. Якщо ви робите якісь хитрі, розумні бар'єри, для того, щоб виграти такі тендери, робіть якось їх законно. Тобто ви ссилаєтеся на стандарти нашого ворога, який зараз воює з Україною. ГОСТ, який ГОСТ. Нема ГОСТів. Все, нема. Далі, зверніть увагу, мало хто про це знає, навіть ті, які продають продукти для незараження, ну і сумісні продукти, допоміжні продукти для очистки води в басейнах. Це я зараз про pH. Особливо про сухий pH. pH мінус. Сухий pH один і той самий, під одною і тою ж назвою, існує в світі один там умовно за 100 гривень кілограм, а другий умовно за 300 гривень. Чому така велика різниця, якщо препарати однакові? Насправді вони не зовсім однакові. У першого це pH мінус для промисловості, але не для водоочистки. І є pH мінус, який використовується тільки в харчовій промисловості. Там менше на порядок різних шкідливих речовин, і тому він дорожчий в 3 рази. Тому це провірити можна, здавши на аналізи. І другий варіант – просіть у виробників, чи тих, хто упаковують цю продукцію і виставляють на полках в магазинах, справку чи документ про походження продукту, в якому має бути написано, що це там такий-то препарат для харчової промисловості. Тільки такий препарат можна використовувати в басейні. Поясню чому. Ви скажете, та які дурниці, ми ж не п'ємо воду. П'єте, і багато ви п'єте. Як через тіло, я про це говорив, так і попадає в ротову порожнину, коли ви купаєтесь.
Але основна проблема не в цьому. Всі забувають, що вода у басейні – це резервуар, який накопичує шкідливі речовини. Кожен раз, коли ви додаєте туди pH-, то ці шкідливі речовини часто не відфільтровуються і не окислюються. Тобто вони осідають в чаші басейнів, тобто вода становиться все грізніше і грізніше. І концентрація цих шкідливих речовин росте, росте і росте. Тобто, коли ми говоримо про питну воду в крані, так, то вода завжди протікає. Ну, скільки в стакані шкідливих речовин попало, от стільки ви вип'єте. Далі вже організм з ним буде боротися чи не буде. В басейні ви автоматично получаєте чи отримуєте велику концентрацію шкідливих речовин, якщо використовуєте pH-, не для харчової промисловості. Якщо цікава тема, пишіть в коментарях, і я можу пройтись і по іншим препаратам, не тільки по хлору, по порідкому хлору і по pH-. Чому я тільки про ці три основні моменти говорив? Тому що це ті препарати, які ви використовуєте найчастіше. Але я також можу поговорити про бігуаніди і хочу, але тоді напишіть в коментарях, що вам це цікаво. Я можу поговорити про багато різних альтернативних дезінфектантів, альтернативних хімреагентів, які ви можете випадково масово використовувати в своїх басейнах, не знаючи, наскільки це шкідливо впливає на дітородні органи, на шкіру, на імунну систему і так далі. Пишіть в коментарях, що вас цікавить, я обов'язково зніму на цю тему відео. Надіюсь, було корисно. За посиланням ставайте спонсорами нашого каналу. Це допоможе в розвитку каналу. Також призиваю вас допомагати Збройним силам України, тому що в країні війна. Без вашої допомоги це розтягнеться в часі. Активно допомагайте Збройним силам України. До зустрічі. Пока-пока.